Вітаємо вас тільки молитвом, підтримувати святого Андрія, бажаємо вам щастя і здоров'я. Святіший Владико, вкотре вітаємо в нашому святому храмі. Дуже приємно вам вітати. Бажаю, Святіший Владико, всього найкращого, щоб Господь Бог зберіг вас на довгі і довгі літа, і щоб ви провадили нашим кораблем через цього розбурханого моря. Бажаю ще раз, Святіший Владико, прошу зайти до нашого храму і разом з нами помолитися. Господи.